Рятують від ампутації та оперують на скрізні травми. Щодня до одного з відділень травматології Дніпра надходить до 10 пацієнтів з різними пораненнями. Найчастіше ураження – вогнепальні переломи та уламкові поранення кінцівок. Та подекуди хлопців збирають буквально по частинах. Як лікують героїв та які прогнози – у наступному сюжеті. Під час переміщень автомат, радіостанція, просто вибух під ногою і все. І далі вже як виткак з третьої камери, знаєте, з третього ліця. Мінно-вибухове поранення стопи та вогнепальний перелом п'яткової кістки. Такий подарунок від росіян отримав у минулому айтішник, а нині військовослужбовець Андрій. Під час одного із переміщень я підірвався на міні. Дуже відома така назва, як лепесток. І після чого вже почалася моя евакуація. Мої товариші, безумовно ризикуючи власним життям, доставили мене вже з нуля до Солідару. І далі вже був Бахмут, Дружківка, Дніпро. Зазвичай з такими ураженнями ампутують. Та Андрій народився під щасливою зіркою. Своєчасна робота медиків і вже за більш ніж місяць реабілітації він зможе пересуватись самостійно, прогнозують лікарі. Але за рахунок того, що у нього немає п'яткової кістки, здатність до опори цієї кінцівки буде знижена. І треба буде в подальшому займатися протезуванням. Вдалося зберегти ногу і Олександру. За останні 4 місяці чоловік вже втретє в лікарні. На цей раз один із снарядів влучив в окоп чоловіка. Як наслідок, з десяток уламків потрапили в ногу бійця. Був артобстріл, мінометний обстріл, стрілковий обстріл. Тобто різного характеру обстріли. І вийшло так, що приймав вражеські окопи. Враг кинув гранату, тобто розсипались різні сторони, але осколки задели ногу при наступленні. Все, при цьому далі продовжували некоторе час вести бойові дії, як би дозволяло ще здоров'я до евакуації. Загалом щомісяця до лікарень міста потрапляють сотні бійців. Подекуди медики чаклують над операційним столом і по 10 годин. Найчастіше ранення – це ранення осколочне, це верхніх і нижніх конечностей, чаще всього. Також грудна і брюшна полость теж вовлечена, к сожалению, в ці травми. Но на счастье, их не так много, то есть угрожающее жизнесостояние. Но также вот эти все осколочные ранения очень тяжело для лечения, так как происходит инфицирование раны, и потом ее дальнейшее заживление очень тяжело. Чи не всі бійці, яких лікарі витягли з того світу та реабілітували після жахливих наслідків поранень, мають одну мрію. Вони прагнуть якнайшвидше одужати та знову стати на захист України, аби перемогти ворога. А вже після перемоги повернутися додому та обійняти своїх рідних. Ольга Величко, Анастасія Вільхова, Open News, телеканал «Відкритий».